Цю кандидатуру висунула фракція «Солідарність», фракція «Батьківщина», це дві таких найбільших фракцій демократичних в міській раді, обіцяла її підтримати. Зараз кандидат спілкується з фракціями, збирає голоса на свою підтримку, відповідає на зручні і не дуже зручні запитання. Уважно, я думаю, що ви всі слідкуєте. Почалась вже там інформаційна кампанія і проти кандидата на посаду секретаря в деяких інтернет-ЗМІ, починають там обливати брудом і таке інше. Знаю, що рідне місто ставить собі на меті зірвати голосування. Тому будь-якими, скажімо так, способами зараз намагаються переконати депутатів з різних фракцій не брати участь в голосуванні, не приходити і таке інше. Повторюся, в будь-якому випадку, знаєте, так як намагаються переконати, що це кандидатура мера, це не кандидатура міського голови, це кандидатура фракції «Солідарність». Повторюсь, фракція «Батьківщина» відмовилась, сказала, що підтримує «Солідарність». З фракції «Солідарність» був перший кандидат – це Наталія Кімчук, вона відмовилася, тому я запропонував фракції якусь іншу кандидатуру знайти. Чернівецька міська рада 3 роки жила без міського голови, я думаю, що так само успішно може 3 роки побути і без секретаря. Законом це не передбачено. Тобто, явно буду проводити консультації, шукати іншу кандидатуру, можливо, попробуємо когось з менших фракцій запропонувати, да, там, чи «Свободі», чи «Народному контролю», чи «Самопомочі», можливо, їх підтримують. Можливо, депутати внесуть якусь свою кандидатуру. Тобто все в межах чинного законодавства, але не обрання секретаря, не обрання виконавчого комітету, не обрання заступників абсолютно не означає, що міська рада може бути розпущена. Не оберуть заступників, ну, буду працювати трошки довше, бо